В тебе була ситуація, ти колись купив монетку, але ціна, на жаль, пішла проти тебе, і в тебе було бажання ще докупити, щоб була краща середня ціна. Тоді вітаю, ти вже стикався з таким поняттям, як усереднення. Що таке усереднення і як воно працює? Давай розберемо знову на банальному прикладі. Ти купив один біткоін по ціні 100 тисяч. Далі, наприклад, там ціна падає до ціни 70 тисяч. І ти купляєш ще один біткоін. Тобто в тебе вже їх два, і тим самим ти змінюєш середню ціну, по якій ти їх купив. Тобто, якщо ми середня ціна 100 тисяч, додаємо 70 і ділимо на 2, це буде 85 тисяч. Тобто ми тим самим усереднюємо свою ціну. Звісно, що ось таких докупок може бути багато, якщо у вас є гроші, якщо ви не з такої сім'ї, якщо ви з багатої. Для чого люди це використовують? Перед тим, як поговоримо, підпишися в телеграм-канал, бо ми ділимося там всіма секретами, відеоуроками, навчальними матеріалами, запрошеннями на живу торгівлю. Все в одному місці, щоб ти нічого не губив, посилання в описі. Основна причина – це щоб купити більше якогось активу по хорошій ціні. Більшість людей, якщо вони займаються бізнесом, роботою і тому подібне, їм нема часу вивчати, де є ключові зони і тому подібне. І в багатьох випадках їм набагато простіше просто кожного місяця купляти на якусь суму якийсь актив. Ця стратегія називається DCA – Dollar Cost Averaging з англійської, тобто усередня ціна. Тобто ти купуєш біткоін, чи акції, чи золото кожного місяця на якусь частину протягом довгого періоду часу. І тоді оці всі коливання, вони для тебе не настільки важливі, тому що ти просто акумулюєш цей актив, наприклад, там на пенсію. І в масштабі 20 років оці коливання 10-20% для тебе взагалі не мають значення. Але тут є дуже важливий нюанс. Перед тим, як ми обговоримо, в описі під відео ти знайдеш PDF по тому, як правильно відбирати альткоїни, щоб не купити якийсь шлак і сидіти в просадці мінус 99%, а купити ті, які будуть радувати твій портфель. PDF-ка безкоштовна, потрібно всього лише зайти в опис, заповнити форму, залишити заявку, і команда надівшить його дуже швидко і безкоштовно. Головний момент в DCA або в усередині – це купляти дуже правильні активи. В моєму розумінні правильні активи – це ті, які все рівно залишаться тут з нами впродовж десятиліть, впродовж наступних поколінь, можливо, навіть століть. Тому я зазвичай рекомендую отаку стратегію усереднення для тих, хто формує, наприклад, собі пенсію на старість або якийсь капітал свободи. І ідеальні для мене активи – це є золото, біткоін або широкі індекси, такі як S&P 500 і через ETF. Тому що рано чи пізно тренд вгору буде, і на ньому ви заробите. Але в що взагалі не варто вкладати свої гроші по цьому підходу? Це, звісно, що в якісь, вибачте свого главного альткоїни, які непонятно коли виростуть. От давайте з вами покажу вам пару прикладів альткоїнів. Якщо би ви вклали, наприклад, в монетку DOT, от представимо собі ситуацію, ви відкладаєте в монетку DOT гроші впродовж доволі великого періоду часу з 2020 року. Давайте розберемо цю ситуацію. Ви відкладаєте монетку DOT, це спеціальний калькулятор, який я знайшов для вас. 100 євро кожного місяця ми почали в серпні 2020 року. Тобто 52 рази ми поклали гроші, наших особистих грошей 55 200. І зараз, на даний момент, ми би лишилися тільки з 2800 євро. Звісно, що якщо якимось чудом ціна буде рости, ви будете мати дуже гарний результат, але розумійте, що якщо ця монетка помре, то помруть і ваші гроші. Навіть якщо би ви вклали в монетку Ripple, ви так само би вкладали по 100 євро на початку літа 2020 року, ви б відклали в сумі 6 тисяч євро. І зараз ваш портфель би оцінювався 7540 євро. Це при тому, що Ripple зробив доволі великий ріст не так давно. Якби цього росту не було, то у вас взагалі було б в районі 3000, ви б половину тільки мали свої гроші. Ну і давайте подивимося зовсім інші приклади. Це Solana. От вам приклад зі Solana, якби ви так само вкладали по 100 євро щомісяця, взагалі би навіть не думали, з початку квітня 2020 року, ви би всього відклали 5600 євро до даного моменту. Взагалом ваша сума вже була 167 тисяч. Тобто, розумієте, з альткоїнами дуже важливо їх правильно вибрати. Якщо ви неправильно виберете, то буде біда. І дуже важливо, щоб ви не вклали всі гроші в одну корзину, тобто всі гроші на одну монетку. Тому що, щоб класти гроші всі на одну монетку, ви маєте бути якимось інсайдером, ви маєте знати, що всередині відбувається. Тому ще раз нагадую, ідіть в опис, скачайте PDF-ку, щоб не помилятися з альткоїнами і їх правильно набирати.
Ну і давайте зараз вам інший приклад. Це наш любий біткоін. Якщо б ви вкладали по 100 євро впродовж початку квітня 2020 року, ви б мали б своїх особистих грошей 5600, і на даний момент ви вже б мали 16 тисяч. Але помітьте, що кінцева дата це буде листопад 2024 року, а зараз біткоін ще виріс, то я думаю, що тут вже буде, може, 30-40 тисяч. Ну і те саме з ефіром. Якби ви в ефірку би вкладали, так само ви мали гарний прибуток. Це так само на листопад 24-го. Я думаю, зараз так само би було вже під 30, може навіть більше. Тому дуже важливо ще раз усереднювати такі активи, в яких ви впевнені, а не купляти якийсь шлак. В моєму розумінні ще раз, що варто усереднювати, це фундаментально сильну криптовалюту, таку біткоін, ефір, Solana, тому подібне. Наступне це є фондовий ринок США, але саме через індекси, і відповідно ще золото. Тому що золото так само з 20 по 25 рік золото виросло більше, ніж на 60%, і золото все рівно, я думаю, що буде в цьому світі, тому що особливо багато таких олдскульних фондів, вони якраз саме золото акумулюють. Коли категорично заборонено усереднювати, коли торгуєте на фьючах. Тому що, як ми говорили про плечі, до речі, в нас є відео про плечі, дуже рекомендую подивитися, посилання буде в описі, що торгівля з плечами, вона як використання скальпа. Якщо ви не вмієте ним користуватися, ви не лікуєте людей, ви їх калічите. І на плечах дуже легко взагалі спалити цілий депозит. Що я маю на увазі? От я вам розкажу одну історію одного підприємця з Тернополя. Дуже крутий дядько. Він багато в бізнесі заробляє грошей і тому подібне, машинами займався. І в нього була така ситуація, що він постійно торгував Solana, і він торгував Solana з періоду 23-го року. І він єдине, що робив, це купляв Solana на просадках і усереднював. Тобто Solana, як ви бачите, з того моменту дуже гарно виросла, і вона виросла на 1000%. Він на цьому багато заробив. Але стався такий момент, що Solana почала падати безвідкатно. І він почав усереднювати, і це все закінчилося тим, що його весь депозит прям ліквідував. І рано чи пізно, коли ви усереднюєте фьючерси, відбудеться ось такий величезний рух без відкату і вас ліквідне. Тому на фьючах не можна усереднювати. І цей дядько дуже розумний, молодець, крутий, але він втратив більше 100 тисяч, тому що він не дотримався ризиків. На фьючерсах найважливіше це дотримуватися ризиків. Це саме важливіше, що може бути. Рано чи пізно може статися от така от штука, яка відбулася по золоту. Тобто золото, воно було в ростущому тренді з 2008 року по 2012. Я б сказав, навіть по 2013 золото було просто росло 4 роки. Але потім в один момент золото поміняло свій цикл, і більше 2500 днів золото падало і було в боковику. Тобто усереднювати треба тоді, коли, по-перше, це є вільні гроші, що вам не треба буде їх завтра забирати. Друге, ви готові з цим активом жити роками, бажано навіть десятиліттями. Постав лайк, і прямо зараз ми підготували для тебе відео, щоб ти зрозумів, чого сигнали не працюють, чого важливо правильно тільки торгувати. Дивись це відео, воно зекономить тобі $1000. До зустрічі.